В Івано-Франківську відбувся з'їзд підприємець. Жінки із 4 міст України обмінювалися досвідом та дізнавалися про нові можливості для бізнесу. Більше про це – наша Вікторія Резун. Міжрегіональний обмін жінок. Підприємець, кажуть організатори, це можливість не лише обмінятися досвідом, а й знайти собі нових бізнес-партнерів. Вони приїхали для того, щоб надихнутися від енергії Івано-Франківська, щоб надихнутися від енергії одна одній і щоб ще більше перезавантажити свій бізнес і розвиватись далі. Це Чернівці, це Запоріжжя, це Бровари, це Гоща, ну і Івано-Франківськ. Ганна – підприємиця із Запоріжжя. Жінка ще кілька місяців тому відкрила власний онлайн-магазин. Труднощі є, каже. Проте планує розвивати бізнес і надалі. Хоче Запоріжжя переживає зараз такі дуже непрості часи, але все одно ми тримаємося, ми не зламні. І люди в Запоріжжі розуміють, що треба створювати нове, щоб підтримувати людей. І от мій бізнес направлений на те, щоб підтримати, бо ефірні олії працюють з ментальним здоров'ям. Започаткували свій магазин взуття у Броварах понад 4 роки тому Еліта Коваленко. В мене працює, так би мовити, сарафанне радіо. Я хотіла налагодити цей процес. Тобто в мене індивідуально, до мене приходить людина зі своєю потребою, і я працюю з нею. Авторський догляд з самого початку до кінця. Спілкування і оце нетворкінг – це саме цінне взагалі, що можемо бути. І люди тебе бачать зі сторони і надають тобі поради, ті, що ти сам собі ти їх не бачиш. А ти така думаєш, начебто я все знаю, я вже стільки багато років, а ні. Наразі в Івано-Франківській громаді є понад 17 тисяч зареєстрованих підприємств, які створили жінки. Та кожного року ця кількість зростає.